Минув перший місяць виборчого процесу. Громадські спостерігачі підбили підсумки. Активність кандидатів на Дніпропетровщині понизилася. Вони рідше відвідували область, ніж у грудні. Протягом січня регіон відвідали 4 кандидати. Натомість число агітаційних заходів збільшилося. Разом із тим зросла й кількість порушень виборчого процесу. Тренд поточних президентських виборів – активний збір персональних даних – імен, адрес і відомостей про родину. Необхідний він для визначення потенційного електорату і проведення подальших агітацій. Порушення у цій сфері громадські спостерігачі зафіксували з боку поліцили Юлії Тимошенко та Олега Ляшка. Спостерігач зафіксував телефонну об'яву, що набір волонтерів з погодинної оплати, а не відбувалось ніякої перевірки. Просто всіх бажаючих приймали, хто може збирати персональні дані. Це можуть скористатись будь-які шахраї. Вони знаходяться ці списки безконтрольно. Тобто може будь-хто взяти, сфотографувати і якось скористатися. Протягом січня з приводу порушень виборчого процесу до поліції надійшло 50 заяв. Найбільш активно виявляли порушників мешканці Кривого Рогу. Також скарги надходили з П'ятихаток та Дніпра. Спостерігачі повідомляють про псування агітплакатів Олександра Шевченка в Кривому Розі. Їх облили фарбою. Там же зафіксували тиск невідомої поліцили на працівників освітніх закладів. Тим часом брудні та сірі технології в соціальних мережах використовували проти Юлії Тимошенко, Петра Порошенка, Володимира Зеленського і Анатолія Гриценка. Якщо ви помітили порушення виборчого процесу в своєму населеному пункті, спостерігачі закликають звернутися до поліції. Серед типових порушень, відповідно до закону стаття 64 закону про вибори президента, заборонено агітувати іноземцям, заборонено проводити агітацію в приміщеннях державних та комунальних закладів, органів місцевого самоврядування, заборонено розміщення агітації без вихідних даних, виготовлення агітації, яка з неналежних джерел фінансування, але я не впевнений, що всі можуть виборці це перевірити. На даний час зареєстровано 26 кандидатів. І, наскільки мені відомо, тільки половину відкрили свої виборчі фонди.